У Коломиї двоє дорослих чоловіків зґвалтували 15-літню дівчину. Надзвичайний випадок стався 7 травня у помешканні одного із кривдників. Зловмисників поліція вже затримала, у скоєному вони не зізналися. Правоохоронці кажуть, що дівчина отримала сильну психологічну травму, оскільки все, що відбувалося, чоловіки ще й фільмували на відео. Коментує резонансну подію начальник Коломийської поліції Остап Білейчук. Виїзд на місце події було встановлено двох осіб, які були причетні до цієї ганебної події. Вони зразу ж були затримані, в скоєному не зізналися. Можна сказати, на даний час ця дівчинка є травмована психологічно, дуже сильно, досить сильно. З нею перебувала мати під час всіх допитів і написання всіх заяв. Дані два правопорушника кримінальних, будемо так казати, затримані в порядку статті 208. Нами порушено декілька кримінальних проваджень за статтями Кримінального кодексу 152 частина 3 і 156. Завтра буде обиратися запобіжний захід, арешт. Один громадянин 82-го року народження, житель Волинської області, і один житель міста Коломиї 75-го року народження, які, крім цього, би хотів сказати, брутально поводили з цією дівчиною. Вони її знімали на відео, всі повністю статеві акти, і, можна сказати, записували, що потім хотіли, можливо, викинути в соцмережі. Напередодні вчорашнього дня вони зустрілися в самому центрі міста біля фонтану, познайомилися, запропонували їй, щоб вона дала номер телефону, щоб подальше зустрітися. Однак дівчинка відмовилася, але перед цим повідомила, де вона навчається. От, вона навчається в одному із закладів міста Коломиї. Вони після того, коли приблизно закінчились пари, підійшли до цього закладу, дівчинка вийшла, вони її запросили в центр для того, щоб погуляти і пообідати. На що вона погодилась, потім вони чуть погуляли, після чого вони кажуть, що ми будемо, як то кажуть, просто гуляти, запросили її до квартири. Запропонували випити спиртні напитки, однак вона відмовилася. Дані особи вживали спиртні напитки, після чого заборонили її вихід з квартири і почали над нею знущатися. Власник квартири – це якраз житель міста Коломиї. Затримали ми злочинців прямо на квартирі, в якій вони двоє проживали, бо квартира двохкімнатна. От. Після того, як повідомила мати даної дочки, яка повідомила її про дану таку обставину, і наряд ГРПП виїхав і зразу їх на місці там і затримав. Раніше вони не судимі, до кримінальної відповідальності не притягувалися. З відео, можна сказати, що я бачив, вона просилася, плакала, однак вони на це не реагували, а продовжили свою цю справу. Вони кажуть, що вона добровільно пішла на це, хоча чітко Кримінальний кодекс визначає щодо повноліття, зрілості статевої і іншої особи, можна сказати, чи іншої статі, чи тої ж статі. Визначається чітко Кримінальним кодексом, що можна, а що не можна. На даний час вони затримані в ізоляторі тимчасового тримання в місті Надвірна. Завтра будуть переведені в СІЗО.